Велика аварія на столичному шляхопроводі. Вчора ввечері частково обвалився Шулявський міст. Добре, що ніхто не постраждав. Зачепило лише кілька автівок. Усю ніч рятувальники не відходили від місця обвалення. На ранок Київ спинився в заторах. Рух на мосту нині обмежили. Коли ж почнуть там ремонт, поки що не кажуть. Борис Сачалко там побував. Шулявський міст втомився. Так, про вчорашній інцидент пізно ввечері ще висловився столичний мер Віталій Кличко. Соціальні мережі одразу підхопили цей інцидент, безліч фотожаб і смішних коментарів. Ну от, наприклад, Шулявський міст не витримав важкості реформ. Або ще один смішний коментар. Бажано, щоб хоча б один міст у Києві дожив до Євробачення. Суть полягає в тому, що, бачите, ось ця частинка мосту вчора обвалилася. Що сталося пізно ввечері? На місце з'їхалися рятувальники, довго планували, що робити. Люди тим часом фотографували, ахали. На місце приїхав столичний очільник і роздав перші коментарі. Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився. Рятувальники працювали всю ніч. Рух транспорту перекрили, поспіхом переробили маршрути тролейбусів і автобусів, бо Шулявське місце чи не головна транспортна артерія міста. Автомобілістів попередили, через Шулявку не їдьте. Не почули. Вранці Київ стояв. Зранку під годіння столичних заторів рятувальники вийшли до журналістів і відзвітували. За ніч строительна лабораторія провела дослідження даного моста, і сьогодні буде прийнято рішення його дальнішої експлуатації. Епопея з Шулявським мостом почалася ще в середині 2000-х. Під ним розмістили ринок секонд-хенду, який регулярно горів. Найбільше від вогню потерпали саме мостові боковини. Арматура втрачала свою скріпну здатність. Дощі і волога добили пошкоджену конструкцію, яка нині і посипалась. Пан Олександр розповідає, 2009-го розробили проєкт реконструкції шляхопроводу, а 2013-го обрахували кошторис і від ідеї відмовилися. В цінах, здається, 14-13 років це було закладено 650 мільйонів. Такі проекти є, до речі, розроблені в головоархітектурі, розв'язка в трьох рівнях. От, якби її вдалося зробити, то це був би такий певний прорив взагалі в транспортній структурі міста. Тим часом на Шулявському мосту до журналістів підходить керівник дослідного центру, який сьогодні вночі тестував його конструкцію. Хвалиться, нині тут припарковано десяток вантажівок. Все гаразд, міст не падає. Вночі по цьому мосту поступово, по кожному елементу, по кожній консолі наїжджали навантаження автомобілі. Наші датчики, які були розположені під мостом знизу, фіксували всі навантаження, основні прогонові будови і металеві частини мосту є в нормальному працездатному стані. Слідом до журналістів підходить мер. Цей шляхопровід ми планували відремонтувати в цьому році, і ми це зробимо. Ще 2017-го планують реконструювати низку шляхопроводів і доріг, каже Кличко, і наказує керівникові автодору перевірити надійність геть усіх столичних мостів і місточків. З обвалення Шулявського мосту мер звільнив двох урядників – свого заступника з питань транспортної інфраструктури і голову Солом'янської РДА. Саме в цьому районі розташований міст. Утім, коли конкретно шляхопровід відремонтують, Кличко не поточнив, прочитав лише висновок експертів. Обмежити габарит проїзної частини з обох боків, споруди на 0,7 метра з використанням легких конструкцій. Рух зараз буде відкритий в обмеженому режимі. І на радість водіям, які нудилися в заторах, відкрив рух Шулявським мостом. Шановні громадяни, рух буде відновлений. Відняйте проїжджу частину. Борис Сачалко, Анастасія Симонова та Дарина Киричок. Програма «Вікна СТБ».